професійний лазерний рівень фірми Capro, це Ізраїль, дає дві лінії зеленого кольору, вертикаль та горизонталь. Поставляється ось в такому чохлі, бачите, працює від пальчикових батарейочок, які також йдуть у комплекті. Сам лазерний рівень чудової якості, має два сильніших неодімових магніта, також можна за гачечок чіпляти або от сюди через хомут. Знизу у нас ми бачимо отвір підкріплення 1/4 дюйма та кнопочку, яка ось таким чином відкриває для батарейочок його. Зараз поставимо. До речі, батарейки також Capro. Ставимо батарейки як на малюнку. Далі ставимо. Клац. Все. Кнопочка вмикання знаходиться збоку. Ось тут. Дуже зручно під палець. Клац. Все. Відразу у нас починає працювати рівень. І він дає дві чудові проєкції зеленого кольору. Їх гарно видно. Зверху є ось така кнопочка, яка дозволяє ввімкнути його у заблокованому стані. Тобто маятник заблокований, при цьому його можна увімкнути. Дуже простий, але дуже якісний лазерний рівень. Навіть не знаю, що про нього сказати. Він просто чудовий. Якісно зібраний. Тут використовується лазерний модуль фірми Osram, німецький, гарної якості. Конкретно цей рівень дає похибку не більше 1,5 мм на 10 метрів. Максимальна дальність його роботи до 30 метрів у приміщенні і до 5 метрів на вулиці. В комплекті йде ось такий рівнець. Якраз для цього. Тобто, таким чином його можна зачепити за круглу трубу або за квадратну, за будь-яку. І чохол фірмовий Capro. Ось, і дві батарейки. Суперська якість, мінімальна ціна. Рекомендую.